Маруша кидає вперед. Дістається до м'яча, Рябінник пробиває і перекидає. Рябінник з Русьбера і Медведєв добиває. Чудово зіграв Рябінник. Маруша кидає вперед. Дістається. Склад команди «Благодаті» – Руслан Гребінник, номер 19, Юрій Медведєв, 8-й номер, Артем Охрименко, 9-й, Євген Балянига, 4-й. Удар з дальньої відстані за воротню, чудовий удар і рахунок матчу відкрив. Склад команди «Благодаті» – Руслан Гребінник, номер 19, Юрій Медведєв, 8-й номер, Артем Охрименко, 9-й. На Зінченка, Зінченко на Кочерука, Кочерук на Зінченка, Зінченка на Лавренюка. Лавренюк прострілює, забиває, чудово обіграв Шибарібана і рахунок стає. Віддає передачу на Зінченка, Зінченко на Кочерука, Кочерук на Зінченка, Зінченка на Лавренюка. Забиває Іванов дальній кут наприкінці Суденецькому і рахунок.